Програми соціального партнерства «Миколаївський глиноземний завод» відпрацьовував в Миколаєві з 2005 року. Проекти реалізовують як в Корабельному районі, так і по всьому місту. Допомогу надають різнопланову – закладам культури, спорту, охорони здоров'я тощо. За словами генерального директора підприємства Дмитра Мирного, в 2017 році завод продовжить робити соціальні інвестиції. Йдеться про 5 мільйонів гривень. Це, зокрема, передбачає договір з міською владою, який підписали очільники заводу та Миколаєва. 50% дають горосполком Миколаївський. Я какие-то деньги я предусматриваю из бюджета Николаева, какие-то деньги предусматриваю из депутатских и так далее. То есть депутаты, если хотят, то они приходят, пытаются предложить свои проекты на своих округах. Это очень важно с той точки зрения, опять же говорю, что мы готовы и дальше идти, чтобы показать свою заинтересованность. Олександр Сінкевич повідомив, що з подібною ініціативою співпраці до нього звернулася ще одна компанія. Завдяки цьому може з'явитися пляж на Намиві. Марина Михайловська, Олег Хусейнов, MSN Digest.